кіна не буде. У Рівному вводять карантин через поширення коронавірусної інфекції. Кіносеанси відмінили, спортивні змагання – без уболівальників. Вистави та концерти відмінили або ж перенесли на інші дати. Ми повідомили тих організаторів, концерти яких або заходи інші були заплановані на цей період. І всі вони з розумінням поставилися. Концерти деякі перенесені на інший час. Точніше, на який час дехто ще визначається, а дехто вже і визначився. Тобто всі поставилися з розумінням. Карантин триватиме до 3 квітня. Терміни обмежувальних заходів можуть змінитися в залежності від епідеміологічної ситуації в Україні. Олеся Джум, Михайло Кушнарчук. У ритмі подій.